Уряд України буде продовжувати виплачувати усі соціальні і інші виплати громадянам, які мешкають у Криму. Про це під час брифінгу у Кабінеті міністрів повідомив перший віце-прем'єр-міністр Віталій Ярема. Урядник вкотре підкреслив, що Крим залишається територією України, і ті громадяни нашої держави, які працюють або отримують там пенсію, будуть отримувати усі виплати. За словами Ярема, якщо у Криму будуть масові утиски українців і люди не захочуть знаходитися на цій території, уряд готовий допомогти їм переселитися.